Ще 2 роки тому турецька корпорація «Гуріс» з намірами встановити вітрову електростанцію звернула увагу на боржавські полонини. Для реалізації проекту заснували компанію «Атлас Воловець Енерджі». Корпорація досвідчена, на її рахунку 4 побудовані вітрові електростанції, та місцевих екологів їх досвід не переконав. Піддали сумнівами лояльну оцінку впливу на довкілля, підписану департаментом екоресурсів Закарпатської ОДА. То те ключове, на яке ми одразу звертали увагу, це міграційні процеси через Боржаву. Вони цього не змогли побачити, не змогли оцінити. Летить через Боржаву дуже багато різних птахів, зокрема, з них 8 червонокнижних і 9 ті, які охороняються Бернською конвенцією, саме смарагдовою мережею. Це будується на землях, які фактично є неродючими. Це земельні ділянки, які фактично навіть є фінами не вкриті. Якщо гарно підійти конкретно до кожної ділянки, то там росте дійсно субальпійська рослинність, по-народному псяк. В будь-якому випадку вплив на екологію здійснюють всі проекти. Чи це був би курорт якийсь, чи це рекреаційний комплекс. Тобто шкода на екологію, вплив на екологію є. Однак, на мою думку, задіяно під проектом близько 40 гектарів землі, ніде не в яке порівняння навіть з рекреаційними проектами, які пропонуються в Закарпатті. Тим часом влади Свалявського та Воловецького районів підтримують проєкт, очікуючи вигоду і розвиток своїх районів. Більш того, ідея з ВЕСП сподобалася президенту. Зеленський сказав воловчанам, які звернулись до нього з проханням про захист вітряків, що бажання розвивати свій край таким чином гарне, і він проєкт підтримує. Ми бачимо якраз за нами селище міського типу Воловець. І от, власне, якраз на території, отак, якщо подивитися на нас, там у нас є метеостанція «Плай». Якраз в тому напрямку будуть розміщуватися наші вітряки. Там ми бачимо гору Гембу. От якраз від неї ми відмовилися, бо це територія Міжирського району. І планується розташування 14 вітроустановок якраз на території нашого району. Наразі Воловецький район виразив підтримку. Я не можу взяти на себе відповідальність, сказати, що 100% людей Воловецького району підтримують. Є, звичайно, і противники, є і логічні зауваження щодо впливу на довкілля при будівництві вітрогенеруючих установок. Але в основному люди сходяться на думці, що це потрібно для нас. Для Воловця це унікальна можливість, тому що надходження з туризму надзвичайно низькі. Тобто це не курортний район, і інвестиція у розмірі, якщо на Воловець буде припадати 50% і реєстрація фірми буде у Воловці, то це може дати серйозний економічний поштовх для цього регіону. Серед позитивних моментів реалізації проекту не тільки фінансова складова, але й нові робочі місця, реставрація комунальних закладів і найголовніше – повне оновлення під'їзної дороги до вітрової електростанції. Інвестиційні можливості нашої компанії, згідно меморандуму, який був підписаний між нашою компанією ТОВ «Атлас Воловець Енерджі» і Закарпатською обласною державною адміністрацією про співпрацю у сфері соціального розвитку, на території якої ми знаходимося зараз. Тобто будуть виділені кошти на розвиток під'їзної дороги, на розвиток соціальної інфраструктури. Розмір інвестицій, які мають припадати в основному на Воловецьку і на Березняківську сільські ради, 126 мільйонів євро. Для порівняння, розмір інвестицій за весь рік, які приходять в Закарпаття, 2018 складає близько 20 мільйонів доларів. В екологічному ж плані великою проблемою вітряки не стануть. Депутат Олександр Соломко разом з засновниками та інвесторами запланували втілення в життя тих технологій, які дозволять максимально зберегти природню красу полонин. Зараз існує технологія, якраз недавно я розмовляв на цю тему з інвестором. Знімається родючий шар ґрунту, складується і підживлюється певним грибком, який не дозволяє цьому ґрунту вмирати за час будівництва. Цей грибок живить його, ґрунт перетравлюється, робиться перегноєм, сам себе він удобряє, і потім, коли закінчується будівництво вітрогенеруючої установки, цей ґрунт розстилається, і через рекультивацію знову висаджуються ті самі рослини, які там були. Будівельна компанія, яка буде вибрана у співпраці з ЄБРР, звичайно, буде міжнародна, і з тим вплив, щоб на навколишнє середовище було мінімальний вплив, звичайно, по всім нормам, які є в законодавчій базі України. Ми людям повинні дати поштовх до розвитку гірських регіонів,
а проект націлений на цей розвиток. Бо він змінить інфраструктуру. Уже інвестор вкладає, ще нічого не будував. Ну, вже в сільські ради поступили чималі гроші на те, щоб вони могли щось робити в селі. За земельні оренду будуть гроші, село буде розвиватися. За землі, які взяв інвестор на 49 років, там немає викупу, там є оренда. То якраз річна оплата оренди дорівнює сумі туристичного збіру в самому розвинутому в цьому смислі району, перевищує. Це в Свалявському районі. Під самий вітряк виділяється 8 на 8 метрів ширина і довжина участка, вони практично квадратної форми. 4 метри робиться вглуб, і потім робиться лише такі буріння, і туди заливається бетон та залізобетон робиться. Розумієте? Тобто, насправді, найглибша точка під будь-який вітряк буде мати 4 метри. Максимально у вигляді забурення буде ще 4 метри. Тобто, по великому рахунку, фундамент під вітряк буде мати 8 на 8 на 8 метрів. Якщо це все перемножити, 512 кубів. Це ніякого не буде мати впливу на формування річок. Це не буде мати впливу, по великому рахунку, на руйнацію гір, як вони нам кажуть, що треба буде зрізати ці хребти. Остаточно заявити про один лише позитивний вплив ВЕС на екологію неможливо. Та інвестори і районна влада активно співпрацюють і домовляються між собою, щоб вітряні електростанції працювали на благо жителів Закарпаття. Я вважаю, що економічно ефективніше, навпаки, зараз віддати природі те, що ми від неї забираємо варварськими методами, побудувавши дружню до екології вітрогенеруючу станцію.